Розпочав голова облради Іван Гончар першу з часу обрання його на цю посаду нараду з головами районних рад з невтішної картини щодо районних бюджетів, адже більшість з них мають чималий дефіцит. Тому першочергове завдання, згідно з постановою Кабінету міністрів, кожному району привести свою казну у відповідність. Заборонено мати дефіцитні бюджети, їх просто будуть не приймати. А якщо їх будуть не приймати, все рівно ви змушені будете знайти варіанти, що скорочувати, де скорочувати і як скорочувати. Я вас теж розумію, але повірте мені, обласному бюджету довели скорочення 146 мільйонів. Оскільки фактично половина очільників районів новообрані, то під час зібрання прозвучали й настанови з приводу запобігання і боротьби з корупцією. Адже, як свідчить сумний досвід, навіть попри суворий режим економії, охочі скористатися можливістю використати своє службове становище завжди є. У 2013 році, на жаль, ми маємо меншу кількість протоколів, їх всього 69, але вчинили корупційні дії 6 державних службовців і 14 посадових осіб місцевого самоврядування, що на 8% більше, ніж у 2012 році. До того ж, зазначає Григорій Гоцький, понад половина тих, кого притягали до відповідальності за корупцію, не державні службовці, а керівники комунальних підприємств, медики, працівники освіти. Обласна програма боротьби з корупцією до 2015 року зводилася до того, що ми запропонували ці кошти віддати Центру перепідготовки кадрів і провести аналогічними силами навчання депутатів місцевих рад 1200 осіб, працівників освіти 1500 осіб і працівників охорони здоров'я 625. Тобто тих, які сьогодні вже більше половини попадаються за корупцією, а правило дуже просте. Ми, як правило, вчиняємо корупційні дії через те, що ми не знаємо законодавства. А оскільки незнання не звільняє від відповідальності, кожну новелу закону України про засади запобігання і протидії корупції усім присутнім розтлумачили на конкретних прикладах. Наголосили головам районних рад і на принципах, якими повинні вони керуватися в своїй роботі. А це відкритість, гласність і доступність, а також раціональність і оптимальність. Щоб ми усі для себе чітко усвідомлювали, що справді влада, яка стоїть найближче до людей, має бути а з одного боку ефективною, б справедливою і відповідно відповідальною. Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.